Відбулася у президента нарада всіх керівників областей, профільних міністерств. Звичайно, до Закарпаття були питання мобілізації. Ми сьогодні, це є правда, чому про це мовчати? І це не говорить про те, що хтось не допрацьовує. Це говорить про те, що історично завжди склалося, що у нас велика міграція людей. Але хочу сказати, що я і на нараді, коли був на засіданні Кабміну, і сказав тут на нараді, що звичайно, що можна і кількість відпрацювати, але із тих більше 5000 вже, що в четвертій хвилі мобілізувалися наші хлопці і жінки закарпатські, 80% – це добровольці. Є добровольці, які самі прийшли до військових комісаріатів і написали заяви, це біля 100, із них двоє жінок, ви це знаєте, ми вже про це говорили. Але я хочу сказати, що мужчина свідомо, ті, що пройшли медичні комісії, пішли в навчальні центри. Зараз, от сьогодні, мені хуські добровольці телефонували, у Горлівці на передовій знаходяться. Тому практично телефонують через день. Є багато кого я з них знаю. Особисто там є мої друзі. Але питання не в тому. Питання в тому, що я гордий тим, що в цій хвилі мобілізації є мужчина, є закарпатці, є угорці, які пішли захищати країну. Може, у відсотковому виразі воно не так, як би хотілося, але пішли настоящі мужчини. Тому я горжуся за них і думаю собі, приклад 128-ї бригади із закарпатців показав, що ми можемо відстоювати країну на сході України. Хочу ще додати, що в Закарпатті немає ні одного дезертира. У мене інформації такої немає. Це гордість за наших закарпатських військових. І я рахую, що і переконаний, силою ми ще нікого не відправили на війну. Це теж підхід. Тому будемо старатися виконувати завдання мобілізації, але будемо старатися так, щоб Україну відстоювали сильні закарпатці, сильні духом, сильні патріотизмом і сильні фізично. І будемо молитися за них, щоб вони поверталися живими додому. Це що стосується мобілізації і тих зауважень, які є до закарпатської влади, у президента, у прем'єр-міністра, що стосується мобілізації. Президент дав доручення, завдання, це наші військові. Реабілітація, допомога, весь блок питань соціального напрямку, напрямку влаштування на роботу. Ну, всі блок питань, які потребують наші сьогодні військові, це наше завдання. Гідно їх зустріти тут на місцях і робити так, щоб вони відчували себе вдома і відчували, що влада зацікавлена працювати для них. Тому я вже і сьогодні провів, віддав доручення і наради з відповідними департаментами, управліннями, з військовими 128-ї бригади, з військовим виконуючим обов'язки військового комісара. Ми провели сьогодні нараду і на кінець тижня буде, плануємо за пропозицією департаментів, управлінь, за пропозицією військових створити єдиний центр. Ще не знаємо, як точно буде назва, єдиний центр надання допомоги учаснику АТО, де в тому центрі будуть задіяні всі. Мало того, створити можна багато центрів, але щоб від них була віддача і ефект.